Доброго ранку, 8.30. Служба новин Суспільного мовника «Поділля-Центр» продовжує розповідати про події вівторка, 25 червня. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. Онлайн-опитування серед молоді щодо молодіжної політики Хмельницького запустила молодіжна громадська рада спільно з проєктом «U-Report Ukraine», розповідає заступниця голови оргкомітету фестивалю «Майфест» Анна Левшун. Усі опитування анонімні та безкоштовні, додає вона. Молодіжна громадська рада спільно із проєктом «U-Report Ukraine» запустила опитування щодо молодіжної політики міста Хмельницького. Воно наразі вже активне у каналах «U-Report», це саме у Телеграмі та у месенджері Фейсбуку. Ось, до нього долучитись може кожен бажаючий. Якщо є безліч ідей, пропозицій, ініціатив, звичайно, долучайтеся. Усі запитання є анонімними, безкоштовними та онлайн-запитаннями. Ось, не потрібно там писати досить великі відповіді, все робиться дуже просто, в один клік. Просто обираєте правильний варіант відповіді, обираєте те, що вам близько, і даєте відповідь. Долучитися до опитування можна на офіційній сторінці «U-Report Ukraine» у Facebook та на каналі в Telegram. В приватні повідомлення потрібно надіслати абревіатуру МГР, каже заступниця голови оргкомітету фестивалю «Майфест» Анна Левшун. Якщо ви хочете долучитись у Телеграмі, ви повинні знайти канал бот «U-Report-у» і надіслати коротке повідомлення із абревіатурою МГР. У Фейсбуці, у месенджері ви повинні спочатку знайти сторінку «U-Report-у» і далі у приватні повідомлення так само надіслати коротесеньку абревіатуру МГР. У день фестивалю з головної сцени заходу «Майфест» будуть оголошені результати опитування. Всі пропозиції стануть основою впровадження нових ініціатив молодіжної політики в місті, каже Анна Левшун. Сьогодні з 9 до 17 години не буде світла на деяких вулицях обласного центру. Електропостачання вимкнуть у зв'язку із проведенням чистки траси. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницького обленерго» Іван Глобчастий. За його словами, світла не буде на вулицях Зоряна, Місячна, Різдвяна, Блакитна, Богуна та Нечая, на провулках Зоряний, Місячний, Молодіжний та Нечая і на проїзді Перший Кришталевий. Забруднення пестицидами водних ресурсів пішло вглиб на 700 метрів. Таку цифру озвучили геологи на засіданні Всеукраїнської ради Українського товариства охорони природи. Про це нам повідомив голова товариства Юрій Резніков. Представники геології, вони взагалі б'ють тривогу, що не лише ця вода. Вже забруднення пестицидами пішло на глибину, зразу рахували, що до 400 метрів, а тепер вони показали, що вже відстежують на глибині 700 метрів. Тобто води на глибині 700 метрів і такі відомі курорти, не хочу називати, щоб не було антирекламою, курорти і мінеральні води, дуже відомі в Україні, вони вже мають забруднення. Вони вже мають забруднення пестицидами. Проблема велика. Це проблема державної ваги. Три з шести учнівських проєктів за програмою «Юніор Старт» втілили школярі Солобковецької громади Ярмолинецького району за гроші з селищного бюджету. На кожен виділили 10 тисяч гривень. Учні трьох шкіл громади протягом лютого-березня подали на розгляд 17 проєктів. В квітні, повідомляє начальниця відділу фінансів Солобковецької селищної ради Ірина Солоненка, комісія визначала переможців, які проєкти вдалося реалізувати. Дивіться в сюжеті. Школярки-дев'ятикласниці Стріхівців розробили проект з благоустрою пришкільної території. За виділення 10 тисяч гривень з бюджету селищної ради закупили дерева, кущі та квіти, а ще дві лавки і два смітники. Сьогодні дівчата разом із друзями висаджують рослини на шкільному подвір'ї. Я б хотіла, щоб моє село було гарне, зелене, щоб не було мусору, як нас розкидають. Дівчата-випускниці школи 1-2 ступенів і навчатися в Стріхівцях не будуть. Юлія Дембіцька каже, старалися не для себе. Збиралися з друзями, сказали, що сподобається, що ми молодці, хвалили нас. Ми все одно будемо сюди приходити, у нас молодші сестри, є брати в цій школі, теж для них старалися. Десятикласники Богдан Клівцов і Степан Стрихарчук грають у настільний теніс в Солобковецькій школі. Вони – автори ще одного учнівського проєкту, який втілили. Купили сучасний стіл для гри в настільний теніс. Нам допомагали всі. Ми всією школою хотіли написати цей проєкт, адже теніс на це… Ну, багато учнів нашої школи грають теніс і хочуть до цього мати великі досягнення в цьому. Степан Стрихарчук каже, найважчий етап в програмі «Юніор Старт» був для нього на презентації проєкту перед комісією. Дуже хвилювалися, тому що проєктів було багато і з різних сіл. І ми думали, що можливо таке, що і ми знали, що можливо таке, що він не пройде, але на щастя він пройшов.
Третій учнівський проект стосується створення радіовузла в Солобковецькій школі. Обладнання купили, приміщення для шкільної радіоточки ремонтують. Проект розробляла учениця Діана Веремчук. Ідея належить бібліотекарю Максиму Пянковському. Діти підтримали, вони захотіли, щоб в школі не було лінійок, щоб їх збирали на великих перервах. Із нового навчального року з радіовузла лунатимуть шкільні новини, музика, вітання з іменинами. Ведучими і кореспондентами будуть учні школи. Начальниця відділу фінансів Солобковецької селищної ради Ірина Солоненка каже, школярі подали на розгляд 17 проєктів, з яких 6 перемогли та отримали по 10 тисяч гривень на їх втілення. Перевага надавалася проектам, які спрямовані на поліпшення екологічної ситуації, а також які би сприяли фізичній активності учнівської молоді. Консультант проекту «Пульс» при Хмельницькому райвідділі Асоціації міст України Анна Сіра каже, керівники громад області впродовж останніх років активно підтримують молодіжні ініціативи. Молоді люди мають нестандартний підхід до вирішення питань і дивляться в майбутнє трошки інакше, ніж дорослі. Тому досить активно по області розвиваються програми підтримки молодіжних ініціатив, учнівських проєктів. Наприклад, одна із таких реалізується в Солобковецькій ОТГ – це програма «Юніор Старт». Програму «Юніор Старт» планують продовжувати, каже начальниця відділу фінансів Солобковецької селищної ради Ірина Солоненка. За її словами, в вересні з бюджету ОТГ виділять гроші на ще 6 проєктів. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Ефір каналу Поділля Центр продовжить «Твій ранок». Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 13:30, тож до зустрічі.